Маріо Драгі називають найефективнішим прем'єром в історії Італії. Він очолив уряд не завдяки підтримці партії чи народним виборам. На високу посаду його покликав президент, щоби витягнути країну з глибокої кризи. Бо Драгі чудово показав себе як очільник Банку Італії та Європейського центробанку. Так, півтора роки тому країна отримала прем'єра-технократа. Маріо Драгі, напевно, найвідоміший італійський урядовець за кордоном. Уже сам факт, що він очільник уряду, приніс стабільність, заспокоїв фінансові ринки. А крім того, ще ж є війна в Україні, де він відіграв велику роль у об'єднанні міжнародної підтримки в ЄС задля України. Тож його відхід утворив би велику дірку в і без того доволі хиткій європейській політичній системі. Драгі справді виявився одним із найпалкіших прихильників України серед європейських лідерів. Він не просто закликав інших відмовитися від російського газу, але одразу ж поїхав на Близький Схід і підписав нові контракти на постачання енергоносіїв. А крім того, завдяки банкірському минулому зміг заблокувати особисті рахунки російського президента. Саме він повпливав на французького президента Макрона та німецького канцлера Шольца для того, щоб вони приїхали трьох в Україну, для того, щоб вони висловили свою підтримку Україні і для того, щоб Україна отримала статус кандидата ЄС. Головною умовою Драгі на посаді прем'єра була підтримка широкої парламентської коаліції та уряду, щоб він міг ефективно керувати країною. Але останнім часом ключовий гравець коаліції, лівий популістичний рух «П'яти зірок», ставив усе більше палицю колеса. Його лідер, екс-прем'єр Джузеппе Конте, відмовлявся голосувати за важливі законопроєкти і пригрозив розвалом уряду. Всі оці політичні ігри «П'яти зірок», вони були спрямовані тільки на те, щоб підняти рейтинг, показати, що вони чогось варті, що Джузеппе Конте, власне, щось робить, але він це робить за рахунок, власне, уряду Маріо Драгі. Саме через політичні ігри з «П'яти зірок» вийшов міністр закордонних справ і забрав з собою майже 60 депутатів. Луїджі Ді Майо звинуватив лідера руху у саботажі допомоги Україні заради рейтингу. Насправді, коли Джузеппе Конте був італійським прем'єром, він дуже прихильно ставився до Росії. Навіть після анексії Криму та розв'язання війни на Донбасі. А зараз каже, що санкції проти РФ не потрібно посилювати, бо вони і так жорсткі. І, мовляв, не треба постачати Києву важке озброєння, а ліпше зосередитися на перемовах з Москвою. Для мене, як для італійця, дуже складно зрозуміти, чому рух «П'ять зірок» вирішив убити прем'єр-міністра та уряд у цей важкий момент для Італії, Європи та світу. Ця популістська партія працює проти Італії, проти Європи. Попри весь політичний безлад, парламент Італії не проголосував за вотум недовіри Маріо Драгі. Навіть рух «П'яти зірок» підтримав прем'єра на посаді. Втім, втомлений від популістських ігор, технократ Драгі наполягає на відставці. Утім, покинути високу посаду виявилося не так вже і просто. Відставку Маріо Драгі не підтримав президент Італії, який запросив його у прем'єрське крісло. Наступні кілька днів стануть вирішальними для країни. Або політичні партії зможуть домовитися і об'єднатися навколо очільника уряду, або позачергові вибори призначать вже на осінь. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».